Далі продовжимо тему енергетики. Микола Колісник в ефірі, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаю. Доброго дня. Яка сьогодні ситуація і які планові відключення? Посилені чи в звичному режимі? Ситуація в енергосистемі залишається складною. Ворог продовжує обстріли об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Ми маємо наслідки обстрілів в прифронтовій території. Це в результаті знеструмлення в 6 областях. Енергетики активно здійснюють заходи щодо відновлення енергопостачання, заживлення. Але в окремих областях, попри активні бойові дії, ускладнюють фактично відновлення електропостачання, живлення. Також маємо в місті Харкові ідентифіковано вибухово небезпечні засоби на одній із підстанцій. За рахунок активних дій вибухотехніків їх знешкоджено, прибрано. Проте розуміємо, що ми маємо як гібридні, так і прямі наслідки для об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Щодо відключень, на сьогодні вони прогнозуються в збільшеному режимі через якраз певні мережеві обмеження передачі електричної енергії. Наслідок лише один – це атаки ворога на енергетичну інфраструктуру. І наслідки, які є досить складними для енергосистеми, ми маємо, хочу зауважити, після 8 комплексних атак енергосистеми втрату 9 гігават потужностей маневрових, а саме теплових та гідрогенерації. Це не дає нам змоги якраз балансувати пікове навантаження, тому ми закликаємо побутових споживачів, попри існуючі графіки, споживати економно, споживати ефективно, зокрема в години пікового навантаження, це ранок з 7 до 9 ранки та вечірні години пікового споживання з 5 вечора до 22, оскільки навіть маючи, коли ми маємо електричну енергію, доступ до неї, споживаємо ефективно, цим ми даємо змогу збалансувати енергосистему та зменшувати графіки погодинного обмеження подачі електричної енергії. Чим менше ми споживаємо електроенергії сьогодні, тим більше нам лишиться на завтра. Загалом такий принцип. Пане Миколо, я хотів ще один момент уточнити. Зранку президент проводив нараду у Донецькій області і звернув увагу, що частина міністерств по півроку не буває в прифронтових громадах і на територіях, які ближче до лінії фронту, і не розуміє, яка ситуація на місцях у їхніх сферах. Як Міністерство енергетики, у вас є якісь відрядження, щоб бачити, що відбувається на Харківщині, на Донеччині, в Запоріжжі? Звісно, у нас кожен заступник фактично має зону відповідальності певній області. І для прикладу, я як заступник, який відповідає за Харківську область, маю фактично двічі мінімум на місяць відрядження в відповідні області по конкретним об'єктам енергетичної сфери. Тому перебувати на місцях є важливо, розуміти реальний стан речей важливо. Саме таким принципом ми і керуємось. І саме в дискусії проведення деколи певних, назвемо, тренувань по реагуванню, координації певних реалізацій проєктів і розподіленої генерації, і відновлення уражених об'єктів відбувається прямо на місцях, безпосередньо в суб'єктів, які оперують об'єктами на місцях. Тому ми таким принципом саме і координуємось. Зрозуміло. І тоді, будь ласка, якщо можна коротко, найближчими днями, яку ситуацію нам очікувати? Буде якесь послаблення цих обмежень? У випадку, якщо, звичайно, не буде додаткових ударів по енергоструктурі? Звісно, енергетики здійснюють необхідну кількість заходів для того, щоб зменшити графіки погодинних обмежень. Але ми маємо розуміти, що на сьогодні триває дуже комплексна ремонтна кампанія для того, щоб підготувати максимальну кількість складу обладнання, щоб максимальна кількість генерацій була готова в опалювальний сезон, передопалювальний сезон, щоб при піковому споживанні ми могли його покривати. Тому на сьогодні ключовим питанням залишається здійснити максимальну ремонтну кампанію для того, щоб бути готовими в опалювальний сезон. В той час ми маємо розуміти, що живемо поруч з країною-агресором, і ризик повторних обстрілів об'єктів цивільної енергетики залишається. Також на споживання залежить дуже важливо та погодні умови. Зрозуміло. Дякую, пане Миколо. Микола Колісник, заступник міністра енергетики, був на зв'язку.